Близько півночі до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із будинків на вулиці Ломоносова в Черкасах чути стрілянину. Коли на місце події прибули правоохоронці, зловмисник здійснив декілька пострілів у їхній бік та поранив одного з них. Натомість спецпризначенець застосував табельну вогнепальну зброю і поранив стрільця в ногу. Зловмисника затримали в будинку, де він переховувався, та вилучили мисливську рушницю. 38-річному черкащанину оголошено про підозру. Заскоєна загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне.